У 59 років на передовій. Військовослужбовець на позивний «Вуйко» став до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік розповідає, сам родом з Луганська. Втім, у 2014-му разом із родиною переїхав до Івано-Франківська. Ну, вже починаючи з березня, вже, коли Луганську захопили СБУ, тоді вже було зрозуміло, що просто так це не закінчиться. Тому спочатку відправив родину, а коли вже в серпні Росія війська ввела, після цих подій, Іловайськ, інше, вже стало зрозуміло, що і в Луганську сидіти вже не висадиш нічого. Тому переїхав у Франківськ. У 2019-му Вуйко придбав будинок у селі Світанок Івано-Франківської області. Там обзавівся господарством. Втім, каже, торік твердо вирішив – піде боронити державу. Принесли сусіду повістку, і я підійшов, кажу, мені дайте. Бо якраз я вийшло, що я коли у Франківськ приїхав, міняв паспорт. Пішов ставати на облік, військомат сказали, вже не треба вашому віці. Ну, потім трохи обставини помінялися, все ж таки потреба. Потреба виявилася в мені. Чоловік розповідає, часом вік все ж дає про себе знати. Та поки сили є, продовжуватиме виконувати військові обов'язки. Є така підозра, що інфаркт на ногах переніс. І після цього, звісно, вже на позицію трохи важкувато ходити. Це ми в березні місяці якраз йшли на позицію, бо залишилися без техніки. І пішки там більше 5 кілометрів по багнюці, все з грузом, з БК з усім, води, харчів на пару днів діб треба взяти. Ну і напевно це все ж таки вік дав своє знати. Це я, коли був у відпустці, то нас в селі зробив кардіограму. Вуйко каже, російські війська обстрілюють їхні позиції щодня, зокрема з танків. Там часу вже на реакцію нема. Там спочатку чуєш прихід, а потім вихід. З міномета там або з гармат, з самоходки, там все одно ти чуєш вихід, і ну, якби є декілька секунд, щоб хоча б присісти або впасти в окоп, то з танка це майже нереально. Разом із Вуйком на позиціях весь час перебувала собака на прізвисько Озі. Чоловік каже, дівчинка прибилася до них торік у травні. Цьогоріч під час відпустки відвіз її додому. До мене прийшла сама на позицію вже десь, ну, десь коло рік їй був десь. Вона трохи була, да, перелякана, тому коли обстріли, вона зразу тікала в нору і чекала, поки все заспокоїться. Вона і зараз там час від часу літаки літають, коли чує літак, то зразу під ліжко ховається. В грудні Вуйку виповниться 60. Чоловік каже, ще не вирішив, чи продовжуватиме службу, втім, вже має плани на життя після перемоги. Взагалі чимось займатися, бо вже вік такий пенсійний, щось таке важко. Ну, господарство, може щось там таке для себе, бо я за фахом плотник. Кирина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.